Друзі, всім привіт! Магія рослин вас вітає. Я Тетяна і наш садок на півдні України – Миколаїв. Сьогодні тема – це травневі роботи. Що я планую зробити і на що потрібно звернути увагу? Травень – дуже важливий місяць для того, щоб захистити наші рослини від шкідників. У нас сьогодні плюс 22, хоча потім трохи знижується температура. Але все ж таки тепла погода. Шкідники прокинулися і вони можуть нашкодити всім рослинам. Пополиці, борошнистий червець, хермес, різні гусені, кліщі. Шкідників дуже багато. І коли вже тепла погода, ми можемо захищати наш сад не тільки хімічними якимись токсичними засобами, а й зробити профілактичну обробку біопрепаратами. Якщо температура на вулиці плюс 20 і вище, потрібен захист від кліщів. І це насамперед ялина канадська. Коніка, це можуть бути і троянди, і навіть може бути в'яз. Оце дерево, якось я побачила на листях таке як вздуття, і це був галовий кліщ. Тому, будь ласка, звертайте увагу на ваші рослини, контролюйте їх, якщо немає змоги робити вчасне оприскування, хоча б контролюйте. Ну, якщо бачите ознаки кліщів, ознаки шкідників, то негайно захищайте, лікуйте рослинки. Зараз в травні потрібно захистити рослини від ґрунтових шкідників. Всі ми знаємо травневого жука, його лічинка хрущ здатна підгризти коріння і може загинути навіть ось таке дерево. Я вже такий клен втратила в минулих роках. І зараз бачу, що оця рослина, вона ще не запустилася повністю. Все можливо. Можливо, її хтось підгризає. Тому потрібно поприливати пристовбурне коло розчинам інсектициду, який бореться саме ось з такими ґрунтовими шкідниками. Це може бути як біопрепарати, наприклад, розчин метавайт, ентоцид. Це може бути більш токсичні засоби, актара, антихруч. Якщо ви раніше бачили травневих жуків, бачили їх лічинок в ґрунті, коли саджали рослини, то не затягуйте, негайно зробіть цю обробку. Від хвороб теж потрібен захист, а коли тепло і вологе повітря, це сприятливі умови для розповсюдження грибкових хвороб. Потрібно захистити троянди, деякі рослини, які нещодавно потрапили в ваш садок, які ще не адаптувалися, або ви їх саджали навесні, восени, вони ще погано вкоренилися. Після дощів я навіть контролюю плющ. Здавалося, невибаглива ліана, але дивіться, яке може бути листя з плямами. Оце хвороба. Оце прибираємо, захищаємо, лікуємо. Різні плями – це не норма. Норма, коли чистесенький лист, або він одного забарвлення. А коли ось таке, негайно прибираємо, тому що якщо знов піде дощ, це все розповсюджується по цій рослині і піде далі. Обробки потрібно проводити до або після цвітіння. Якщо були дощі, ви не встигли вчасно захистити ваші рослини і бачите ознаки хвороб, а дерева квітують, багаторічники квітують, як тоді бути? Можна зробити обробку біопрепаратами або препаратами рослинного походження, але все ж таки, така обробка повинна бути в вечірній час, коли наші бджілки вже полетіли спати у вулик. Від шкідників потрібно зробити 3 оприскування поспіль з інтервалом 10-14 днів. Може бути і 7 днів, якщо це біопрепарати або якісь контактні препарати. Чому 3 оприскування? Тому що різні стадії шкідників. Це може бути яйця, личинка, вже доросла осип, імаго. І краще препарати змінювати, чергувати,
або робити не більше двох обробок одним і тим самим препаратом системної дії. Чому? Тому що є звикання до більш токсичних препаратів. Якщо ми використовуємо біопрепарати, там немає звикання, то можете хоч кожні 5 днів робити оприскування. Також, якщо ви побачили хвороби на рослинах, то бажано теж зробити 2-3 оприскування для того, щоб вилікувати вашу рослину. Якщо ви в березні, квітні використовували хімічні препарати, наприклад, препарати міді, а зараз будете застосовувати біопрепарати, то потрібно дуже ретельно промити оприскувач. Чесно кажучи, у мене не завжди це якісно виходить, тому я вирішила окремо для біопрепаратів придбати оприскувач. На що я звертаю увагу? Як я тестувала оцей оприскувач від компанії «Агроексперт»? 2 хвилинки вашої уваги. Ми як з одної команди. Для мене важливо, щоб це був акумуляторний пристрій. Це дійсно полегшує працю. Дивлюсь на об'єм баку, щоб він був 10-12 літрів. Наступний момент – це місткість акумуляторної батареї. Тут 8 ампер-годин. Для порівняння, я тестувала оприскувач, де місткість була 2,4 ампер-години. Цей буде більше працювати безперервно. На 2-3 години написано в характеристиках, що мені його вистачить. Але чим більше місткість акумуляторної батареї, тим важче пристрій. Вага цього пристрою – 6 кілограмів. Тому я звертаю увагу на цю ортопедичну накладку. Звертаю увагу також на ремені, щоб вони були з накладками. Тобто мені потрібно, щоб було комфортно працювати при такій вазі. Не забуваємо, що 6 кілограмів – це пристрій, плюс ще вага самого розчину. Наступний момент – це штанга телескопічна, шланг. І тут вона не така довго, 82 сантиметри. Але я буду оприскувати біопрепаратами овочеві культури, ягідні, кущі, дерева плодові. Вони всі у нас невеликі. Мені вистачить у цієї довжини, щоб зробити якісне оприскування. Робочий тиск ми можемо регулювати. Нажми і держи. Давай найбільший робимо. Я використала розчин 10 літрів. На індикаторі майже повна зарядка. А заряджається оприскувач повністю мінімум за 8 годин. Звертаю увагу ще на комплектуючі, щоб можна було їх придбати, замінити. Тому що я розумію, нічого вічного не буває і щось ламається. Дивлюсь, щоб можна було придбати ущільнення якісь, насадки, навіть телескопічну штангу придбати більшого розміру. Це все можливо. Кому потрібен такий садовий помічник, кому підходять такі параметри, можна замовити на сайті зі знижкою 5% за моїм промокодом. Я посилання на сайт надам в закріпленому коментарі. В травні ми сміливо підживлюємо наші рослини, тому що вже пішла вегетація, вже вони стартанули. Хто там? Що це за шкідник там у мене? Це син тут. Ой. Так, чим ми можемо підживлювати зараз в травні рослини? Якщо це хвойні, якщо це квітучі рослини, наприклад, троянди, якщо це рослини вічно зелені, то їм не потрібно багато азоту, тому що вони мають хвою, листя. Якщо мова про троянди, вони зараз вже стартанули, їм потрібно
щоб було більше бутонів. Ось за бутонізацію, за кореневу систему, за взагалі гарний вигляд, це відповідають фосфорні добрива. Тобто добрива, які мають у складі більший відсоток фосфору. Азотні добрива, де більше буде азоту, ми використовуємо там, де потрібно відновити рослини, щоб вона нарощувала пагони, нарощувала листя. І це можуть бути рослини, які отримали опік. У мене, наприклад, ось такий ялівець, дуже сухі кінчики, це все вже осипається. Щось, можливо, я позрізаю і я зроблю підживку універсальним добривом, де збалансован азот, фосфор, калій. Я вважаю, універсальне добриво, ну, воно не зашкодить саме в цій ситуації. А також можна додати стимулятор, який підвищить імунітет. Є стимулятори, які відповідають за зріст, є стимулятори, які відповідають за кореневу систему. А ось стимулятори, які зміцнюють імунітет, я вважаю, вони будуть зараз доречними ось при такому не досить гарному вигляді рослини. Також ці стимулятори ми можемо застосовувати, якщо рослина хворіє. Які ж це препарати? Починаю з бюджетного. Наприклад, бурштинова кислота. Якщо рослина досить непогано виглядає, але ви бажаєте, щоб вона буяла, щоб дати їй поштовх. Це бурштинова кислота. Якщо це циркон, епін, також це препарати, які діють на гормони, фітогормони самої рослини. Вони дають поштовх. Але не потрібно використовувати циркон і епін разом, або то, або то. І ми застосовуємо, коли немає прямих сонячних променів, от як зараз, і коли температура вже плюс 12 і вище, тоді вони спрацюють ефективно. Бажано до циркону і піну, а також до бурштинової кислоти додавати добрива. Для того, щоб був у рослини не тільки поштовх, а були і сили розквітнути і буяти. Якщо мова про більш комплексні стимулятори, які мають дуже багатий склад, які мають і макро-мікроелементи, це може бути ізобіон, кендал, для кореневої системи радіфарм, для інтенсивного зросту мегафол. Таких дійсно препаратів зараз дуже багато. Дивіться, як довго квітують ці тюльпани. Це сорт Lilac Perfection. 4 роки вони прикрашають наш садочок навесні. І пам'ятаєте, я казала, що хтось почав підгризати тюльпани. Вже наш цверхпінчер Кай знайшов 3 щура. Він їх ліквідував. І, можливо, це не останнє, але тюльпани перестали гризти. У мене є відео, воно вийшло в минулому році, де я розповідаю, показую, який догляд повинен бути за цибулинними квітами, як вони відквітли. Там багато цікавого. Залишу в закріпленому коментарі посилання на це відео. Але якщо коротенько, то потрібно зараз повидаляти оці квіти, тому щоб вони не витрачали свої сили на ось це насіння. Фритілярії я вже почала зрізати. Підживлюю рослини для того, щоб отримати якісне цвітіння. А що стосується викопувати, не викопувати, як захистити від шкідників, як зробити так, щоб цибулини не гнили, дивіться в моєму відео за минулий рік. Які ще роботи в травні? Ми сіємо овочі, квіти, зелень, сіємо у відкритий ґрунт, тому що він вже прогрівся. А також ми насолоджуємося красою,
яка навкруги. Тому що саме в травні дуже-дуже швидко змінюється оця картинка. Дуже змінюються рослини. Щось відквітло, щось зазеленіло. Тому лови момент. Лови момент, фотографуй, запам'ятай це все, щоб потім зимовими вечорами переглядати. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!